Да. Всім доброго вечора. Як сказав Нікіта, мене звати Віктор, прізвище моє Коваленко. Останній рік я займався тим, що розвивав в Україні соціальне підприємництво. Ну, це якби бізнес, але який, окрім заробляння грошей, вирішує ще певні соціальні проблеми. В цьому форматі мені довелося робити достатньо велику кількість проєктів, працювати з різними фондами, тому певний досвід є. Плюс я є проєктним менеджером JCI Youth, це молодіжна міжнародна громадська організація. Ну, щось типу як масони, тільки більше направлено на розвиток бізнесу. От. Тема така достатньо обширна. Скільки в мене часу є? Година. Тобто якоїсь такої прям пошагової інструкції за цю годину достатньо по цих трьох напрямках складно зробити. Тому я буду працювати більше з вашими питаннями. Наскільки я правильно знаю, у вас тут в усіх є якісь свої проекти на етапі ідеї або вже на початку реалізації, так? Так. Відповідно, у вас виникають деякі питання по пошуку партнерів, спонсорів, якихось нових можливостей. Відповідно, я на ці питання постараюся за цю годину відповісти. Влаштовує вас таке? Добре, тоді давайте по руці, я буду записувати питання. Хто почне? Давай. Гранти, інфа. Так, добре, далі. Пошук партнерів яких саме? Яких? Ага, пошук однодумців. І для чого тобі однодумці? Для розвитку, для співпраці. В тебе проєкт бізнесовий, соціальний? Бізнесовий. Тобто однодумців, бізнес. Добре. Структура представлення проєкту. Ага. Структура. Є таке, да. Далі. Правила подання. Так, далі. Можете ли ви дати какие-то советы насчет того, как характеризирование проекта в правом плане? То есть как заключаются такие договора, что вам нужно прописывать? Юридичні питання. Ага. Далі. Добре, тоді по ходу, якщо, то будемо додавати. Значить, перше питання, де шукати інформацію про гранти. В Україні є, мабуть, два таких найбільших ресурси. Це громадський простір і гурт. Там публікується інформація на всі найсвіжіші новини у сфері грантів. Плюс моя стара компанія робить досить хорошу підбірку. Компанія називається «Параграф». Ось маркер не пише. Ось на цьому сайті можна підписатися на розсилку. Вона відбувається щосереди, і там щосереди якраз формується збірка найактуальніших, найкращих грантів на різні конкурси. От потрібно ще відрізняти, наскільки вам великі гранти потрібні. Ну, які у вас приблизні бюджети ваших проєктів? Ну, десятки тисяч, так? Да?
А якщо в мільйонах, то там потрібно гранти трошки вищого рівня і потрібні громадські організації. У вас є громадська організація? От. Тому якщо в мільйонах, це достатньо складно. А проєкт бізнесовий, соціальний? Соціально-освітній. Відповідно, щоб вам отримати фінансування на ваш проєкт, ну, в принципі, є ще громадський бюджет. Тут уже до Нікіти більше. Переможці громадського бюджету. У вас проблема з тому, що вам ці гроші не видають у форматі грошей, а якимось. Ага. Ремонт. Ну, зрозуміло. От в цьому якраз мінус громадського бюджету, що він якби і добре, і дає якісь ресурси, але це певні юридичні складності виходять. А якщо в іншому форматі, то це ви переможете, який у вас проєкт? Ага. В принципі, такі штуки, якщо освітнього характеру, це вам можна подаватися на американське посольство, вони освітні штуки фінансують, освітні проекти. Британська рада, там можна отримати спочатку невеликий грант, там 20 тисяч, але це все ж теж, але потім можна більше. Ну, там їх достатньо легко виграти. Якщо проекти поменші, там десятки тисяч, то, мабуть, найкраще це все-таки Британська рада. В них є певний набір своїх тренерів, які відповідно навчають усім тонкощам, як писати гранти конкретно на Британську раду. Цих тренерів достатньо багато по Києву, і періодично вони проводять оці тренінги. В минулому році, десь осінню, якраз в КПІ проходило, я також проходив. Достатньо цікава інформація там, і вони відповідно допомагають уже ваші проекти, які це 4 дні тренінг. Протягом цих 4 днів ви свої проекти формуєте, прописуєте, і далі вам допомагають подати, оформити заявку у зразку якраз Британської ради. Так, інформація про гранти. Ну, в принципі, на це питання відповів, чи є ще якісь питання? Ні, воно якраз перше в списку. GUR.UA. Так само громадський простір, простір.ua. Це два таких найбільших ресурси для громадських організацій, де вони мають набір оцих грантів найбільш актуальний. А взагалі є ще там групи в Фейсбуку всілякі, де викладаються якісь нові можливості. Ну, там уже або свої громадські організації мають певний набір грантів. В нас якби грантова система працює так. Спочатку у нас є великі донори, типу там Євросоюз, Америка і ці всі інші великі організації. Вони мають управляючу компанію, яка зазвичай також десь в них в Європі. А ця управляюча компанія передає свої ресурси кільком дистриб'юторам в Україні. І відповідно вже ці дистриб'ютори якраз відповідають, підбирають кандидатів на оці кошти. Але якщо це грант достатньо великий, ну це так те, що мені по секрету сказали керівники цих фондів, з кількома доводилось спілкуватися, що якщо ваша організація громадська, або якщо її взагалі немає, або якщо молода і немає грантової історії, то туди немає сенсу подаватися, тому що великий грант нікому не дадуть. Ну, так, сходу приходять якісь молоді невідомі люди і хочуть, дайте грошей нам на проєкт. Хто ви такі, що ви до цього робили, ніхто не знає. Ну, в них, по крайній мірі. Відповідно, потрібно починати з маленьких грантів.
це вже формує якусь грантову історію. Далі виходить, що ці гранти типу Єврокомісії, там Горизонт 2020 для технологічних проєктів, ЄБРР, Європейський банк реконструкції і розвитку, ОБСЄ і подібні великі організації, до них немає сенсу подаватися, якщо ви особисто не знайомі із кимось із їхньої команди. Тому що в Україні є ряд людей, ряд організацій, які займаються цим професійно. Тобто вони професійно пишуть грантові заявки, професійно далі реалізовують ці проекти. В них вже є історія, репутація. І відповідно, якщо є проект відповідний, дві організації пишуть заявку. Одна, яку вони знають, і друга, яку не знають. Заявки написані приблизно на однаковому рівні. Зрозуміло, що вони дадуть гроші тій організації, які вони знають. Тому що їм це відкидає меншу, ну, більшу частину ризиків. Тому потрібно шукати всілякі зустрічі, якісь заходи, івенти, типу форум організаційного розвитку громадянського суспільства, який от всередині листопада був, де там оці всі донори, фонди, вони зібрані в одному місці, і з ними можна особисто познайомитись, поспілкуватися, представити себе, свої проекти, організації і тому подібне. Тобто в справі пошуку ресурсів дуже важливо відвідувати всілякі заходи і знайомитися з людьми. Тому що насправді все вирішують люди. Конкретні, певні люди. Якщо ви їх знаєте, відповідно до вас уже ставлення трошки інше. Чи якісь питання по першому пункту є? Добре. Пошук однодумців для бізнесу. Ну, по суті, це пошук бізнес-партнерів. Правильно? Як знаходити собі бізнес-партнерів? Потрібно просто тусуватися в таких ком'юніті, де люди із подібним мисленням, тобто підприємці, якісь професіонали якраз у цій сфері. Відповідно, з ними можна вже далі про щось говорити, отримати якийсь фідбек по вашій ідеї і навіть там запартнеритися, почати власний бізнес. Ну, таких ком'юніті, в принципі, є достатньо багато. Організація GCI, яку я казав раніше, це одне із таких ком'юніті. Там в основному якраз підприємці і спеціалісти профільні. От. Є там бізнес-молодість, є Соль, є спілка українських підприємців, є там... Якщо IT якісь проекти, то Unit City дуже рекомендую, там багато хороших спеціалістів і людей, які в технологічних стартапах розбираються. Хто там ще з таких ком'юніті у нас є? От так перше, що прийшло в голову. Ну і взагалі відвідувати всілякі там тусовки, нетворкінги, бізнес-сніданки і подібні штуки, де якраз люди, які також хочуть або знайти собі партнерів, або свої проекти реалізовувати, вони також туди приходять з тою самою метою. Згадав, ще є в Creative Quote Open Business Hub. Туди можете в Фейсбуку загуглити, Open Business Hub, туди може долучитися будь-хто, презентувати свій проект, і там ком'юніті допоможе контактами, можливо, знайдете бізнес-партнерів і подібні штуки. Воно вже 2 місяці функціонує, і вже кілька проєктів почали реалізовувати. По цьому питанню зрозуміло? Плюс-мінус? Добре. Структура написання грантової заявки. Таке питання достатньо велике, достатньо складне, тому що все залежить від грантової заявки. Немає ні одного якогось універсального шаблону, який підійде під усі донори,
під усіх донорів. В Єврокомісії один грант, в ОБСЄ інша структура. І зазвичай це все, у них є певний лист, часто це англійською мовою, і там є попунктно, що там повинно бути. Відповідно, просто слідуючи цим вказівкам, вийде та структура, яку вони приймають. Тому що є такий ще момент, якщо ви пишете заявку не по їхній структурі, вони її просто не приймають. Вони таке пишуть, будь ласка, прийшліть вашу заявку у тій формі, в якій ми вам пропонуємо. Це важливий момент, бо кілька разів доводилося з таким стикатися, коли є один проєкт великий, він написаний вже, але його потрібно переписувати окремо під кожного донора. Тому якби універсальної структури немає, потрібно дивитися ті пункти, які важливі для конкретного донора. З цим є, да? Чи якісь питання? Добре. Правила подання. По суті, все те саме, що в попередньому пункті. Ці правила вказані в кожного донора у файлі великому англійською мовою. Він там може там до 10 сторінок бути, але це все потрібно перечитувати перед тим, як подавати, щоб воно все відповідало. Це значно підвищить шанси. Однак, якщо ви грантової історії не маєте, це ваші шанси понижує. Зазвичай йде така статистика, що гроші дають десь на грант після 10-го. Тобто ви пишете в різні організації 10 грантів, і от на 11-й вам, може, вже дадуть гроші. Достатньо така трудоємка структура, але ну, якщо ви не маєте історії, доводиться з таким працювати. Юридичні питання, оформлення цього всього. Ну, от як з громадським бюджетом, в них є певні правила. Так само в усіх донорів ви виграєте грантову заявку, ви підписуєте договір, також він шаблонний, стандартного типу, конкретно для цієї організації. Перечитуєте всі пункти, ну і відповідно повинні їх виконати. Дуже важливий момент, коли ви виграєте грант, вам... Ну, ви почали реалізовувати проєкт там місяць, два, півроку, ну, в залежності від самого проєкту. Ви його закінчили. Ви отримуєте якісь результати, які ви писали в грантовій заявці. Плюс-мінус, можливо, не все, можливо, більше. Ну, хто як реалізовує. І обов'язково після цього ви повинні відзвітуватися. Тобто також є великий такий документ, звіт по роботі, проведений і... Це дуже важливо, тому що якщо ви не відзвітуєтесь, вам більше ніколи в житті не дадуть грошей. От навіть якщо ви там, якщо ви там рядовий член організації, то це ще півбіди. Якщо ви керівник організації, ви виграли грант, ви реалізували проєкт, але не змогли по ньому відзвітуватися, ваше ім'я фігурує в усіх документах. Керівник організації, там голова, президент, посада не має значення. І, відповідно, ця людина вже відразу потрапляє в чорний список донорів. Все. Ваша грантова кар'єра і совер. По цьому є ще якісь питання? Ти більше про інвестиції говориш, так? Про інвестиції. Ви, коли у вас приватний донор або там фізична особа, ви підписуєте теж договір, в якому всі ці пункти прописуються, це потрібно уже з юристом дуже ретельно це все вичитувати, щоб не було ніяких пунктів, де можна увільнути. Тому що в нас народ такий, якщо
знайдеться дирочка, в неї пролізуть. Відповідно, там прописується, скільки відсотків компанії там ви даєте цьому інвестору. Чи приймає він участь в управлінні компанії, чи не приймає. Тобто деякі інвестори чисто дають бабло і кажуть, роби, що хочеш, мені от верни його з процентами. Деякі хочуть управляти цими компаніями. Це вже залежить від вашого підходу, побудови ваших відносин особисто з цим інвестором. А документально це все якраз прописується в договорі, який потрібно дуже так уважно, ретельно скласти уже з юристом, який конкретно на таких договорах спеціалізується. На це відповів, так? Добре, ці питання закінчились? Про КСО. КСО. По-українськи це КСВ, тому що корпоративно-соціальна відповідальність. У всіх великих компаній є корпоративно-соціальна відповідальність. Там Coca-Cola, Велика Четвірка, там McDonald's, Рошен, Наша Ряба. Будь-яка велика компанія, яка займає вагому долю на ринку, вона має свій відділ корпоративно-соціальної відповідальності. Для чого він взагалі? По-перше, щоб формувати хороший бренд в очах своїх споживачів. Що от наша компанія не тільки там дає вам хороший продукт, а ми ще там допомагаємо дітям, там робимо те. В кожної компанії своя стратегія. Це все дуже індивідуально. Відповідно, коли ви йдете до компанії за якимись ресурсами спонсорськими, то є два різних підходи. Є якраз підхід КСО, коли звертаєтесь до корпоративно-соціальної відповідальності, і є підхід як до спонсорства. Трошки різні підходи, тому що коли спонсор, вони хочуть максимальний медіа-охват. Тобто, щоб побільше було каналів, побільше публікацій, там всі соціальні мережі, там розказали, що от ця компанія в нас генеральний спонсор, і пішло-поїхало. Тобто, коли корпоративно-соціальна відповідальність, це все трошки простіше. Тобто ви просто там, на власному досвіді. В жовтні цього року я як GC-шник організовував форум iLead по лідерству. Відповідно, на нього теж потрібно було шукати якісь ресурси. По суті, там усі ресурси, які були, вони були за рахунок наших партнерів. Тобто Coca-Cola нам дала 300 пляшок води, там ще одна компанія дала 10 ящиків печива, ще одна компанія дала поліграфію, там все це пройшло в Unit Factory, які теж нам приміщення дали майже безкоштовно. Відповідно, отак по чуть-чуть усі ресурси були зібрані, і по суті за них не було заплачено жодних грошей. Коли звертався до Coca-Cola з тим, щоб вони забезпечили нас водою, це був підхід до КСО. Тому що коли ви пишете якійсь людині, яка приймає рішення в цій компанії, це там піар-менеджер, КСВ-менеджер, це може бути там маркетолог, в різних компаніях по-різному. Зазвичай це піар-менеджер, якщо компанія велика. Відповідно, це все достатньо просто. Зараз ви просто гуглите, хто піар-менеджер там Coca-Cola. Заходите в Facebook, пишете там Андрій Бублик. Вам знаходить Андрія Бублика. Ви пишете йому особисте повідомлення, там «Доброго дня, Андрію, там хочу поспілкуватися з вами з приводу співпраці». Він каже, він відповідає. Достатньо швидко, там, протягом кількох годин він відповідає, і далі вже ви там свою партнерську пропозицію йому скидаєте. От про партнерську пропозицію це оце про структуру. Структура подання інформації. Зараз повернусь пізніше трошки до цього. І відповідно ви скидаєте йому всю інформацію про ваш проєкт. Він каже: давайте, чому б ні. Це не завжди так буває. Це відсотків десь
1-2. Ну, якщо там добре вмієш спілкуватися, то там 5-10. Ну, але треба проробити певну кількість дій, щоб знайти оці ресурси. Тобто із Кока-Колою я вже спілкувався далі, мені зателефонувала КСВ-менеджер, каже, да, нам цікавий ваш проект, давайте поспілкуємося в нас в офісі. Довелося там поїхати на їхньому службовому автобусі там десь в якесь село, де в них там завод стоїть і офіс. Ну і там ми вже далі обговорили всі пункти, що хто кому дає, що хто за це отримує і так далі. Для них це актуально, тому що в них в КСВ-стратегії прописано, що вони допомагають розвиватися молоді. Тобто в них там є ряд проєктів якраз для молоді. А цільова аудиторія мого форуму була молодь. Воно співпадає. І тому, відповідно, коли ви пишете комусь, ви повинні трошки вивчити інформацію про нього, чи взагалі їм це буде актуально. Тому що там якомусь там агрохолдингу, в якого цільова аудиторія селяни, які там працюють, які там бізнес-партнери цього холдингу. Якби молодь та й молодь. Нам якби все одно. А в нас своя стратегія. От, наприклад, та сама наша ряба. Спілкувався з їх директором по маркетингу, і от вони підтримують активно просто селян. Тобто до нашої ряби може там прийти якась там бабушка, сказати, будь ласка, мені треба там гроші, щоб купити корову, і тоді я зможу більше отримувати доходу, і вам, відповідно, ці гроші поверну. Вони дають ці гроші, невелика сума, там 10 тисяч гривень, наприклад. Але ця бабушка усім в селі розкаже, що от які наша ряба класні, вони б дали мені гроші на корову, тепер в мене от до пенсії там плюс там 3 тисячі гривень, і як це все добре. І вже в селі цьому в нашої ряби дуже класна репутація. Але якщо звертатися там для молоді, ну, якби наші ряби, це не дуже цікаво. Щось в такому форматі. Той самий форум. Там було ще печиво. Печиво Mad Snack. Дуже взагалі така цікава історія, тому що за 3 дні до форуму цього печива не було. Я якось там гортаю Facebook, думаю, де б щось ще знайти. І тут мені реклама вибиває. Зроби репост, отримай ящик печива. Так думаю, заходжу на сторінку, дивлюся, в них 3 тисячі підписників. Думаю, компанія молода, їм, мабуть, треба реклама. Ну, давай-ка напишемо. Пишу їм в Facebook, кажу, доброго дня, давайте поговоримо про співпрацю. От відповідають, кажу, от є тут такий-то проєкт, можете виступити як спонсорами, забезпечити вашою продукцією. Потім мені на наступний день перезвонюють, кажуть, да, давайте, от, ми ще прийшлемо нам нашого менеджера, кажіть там нову пошту, куди прислати, і все. Я не думав, що вони прийшлють 10 ящиків печива, тому що це було достатньо багато, там ще кілька ящиків залишилось. Тобто там виходить так інколи навіть плюс. Але отак, за 3 дні до форуму знайшовся ресурс, який підвищив рівень форуму зразу, тому що це була додаткова там їжа, перекус. Там. Так само з приводу там молоді у нас активно там Red Bull. Тобто, якщо у вас якісь активності, якісь там штуки, ви можете Red Bull писати. От Red Bull взагалі дуже швидко, без ніяких питань, 100 банок Red Bull, каже, ми вам даємо. Нам не треба там нічого, типу, не треба про нас постів, нічого, просто у своєму фотозвіті пару фоточок, як люди п'ють Red Bull. Все. Достатньо так нескладно. Але багато компаній довелось пройти, щоб це знайти оцих кілька, які забезпечать ресурсами. Тому підходи різні як в корпоративній соціальній відповідальності, так і в спонсорстві. З приводу структури подання інформації.
Те, що ви своїм потенційним партнерам, спонсорам кидаєте інформацію, називається партнерська пропозиція. Це презентажка, 5-7 слайдів, багато не треба. Тобто, там повинен бути перший слайд, це назва вашого проєкту, короткий опис, небагато тексту, люди читати не люблять, у нас зараз більше візуальне суспільство, більше картинок, там якісь ще, якщо там, діаграмки, гістограмки, це все дуже добре, це добре сприймається. Далі там місія проєкту, навіщо він потрібен. Наступний пункт – ваш досвід попередній. Тобто, що ви робили до цього, чому вам потрібно довіряти, чому вам потрібно дати ці ресурси. Наступний пункт, що отримається в результаті цього проєкту, там, який буде там медіа-охват, скільки учасників, скільки там якихось проєктів буде реалізовано, ну, ваші KPI. Ну і, звичайно, повинен бути слайд із командою з гарним фото і вашими контактами. Цього достатньо. Тобто не потрібно там робити величезну презентацію там, на 20 слайдів, де там купа-купа всього прописано, багато тексту, от взагалі поменше тексту. Старайтеся виділити ключові слова, ключові сенси у вашому проєкті. Це по якраз структурі подання інформації. Так, ну по цьому, наче так розібралися. Що ще? Гранти, КСО, пошук. Да. Да, добре. Цікавий досвід і правила. Ну, взагалі, такі практичні поради по тому, як спілкуватися з потенційними партнерами. Потрібно бути цілеспрямованим, але не занадто надокучливим. Тобто там писати кожні там, 2 години, якщо людина вас ігнорить, не потрібно. Потрібно там і задавати якісь питання додаткові. Потрібно максимально комунікувати так, щоб людині було з вами комфортно, яка приймає це рішення. Взагалі, я починаю свій діалог там, в Фейсбуку чи по пошті. Там, доброго дня, мене звати Віктор. Скажіть, будь ласка, з вами можна поспілкуватися з приводу співпраці? Правильно, потрібно дуже формулювати питання. Тобто, структура цього питання. Значить, скажіть, будь ласка, чи можна з вами поспілкуватися з приводу співпраці? Відповіді 2. Можна і не можна. Якщо людина, там, піар-менеджер, звичайно, що вона скаже можна. Тому що компанії завжди зацікавлені в своєму піарі. Далі ви вже формуєте в такому ж стилі запитання і речення. Тобто, якби вибір без вибору. Людина повинна казати вам у відповідь там, у 80% так. І відповідно, чим більше так вона скаже, тим легше їй буде далі казати так. Ну, є звичайно, що кажуть так, кидаєш проєкт, кажуть, ну, вибачте, нам таке не цікаво. Це нормально, якби я ж казав, 5-10% при хорошій комунікації – це достатньо хороший показник. То дуже важливо ставити правильні питання. Чи ще якийсь цікавий досвід? Завжди старайтеся особисто якось вживу поспілкуватися з людиною, яка приймає це рішення. Тобто, отак в переписці, так теж, в принципі, можна знайти, але потрібно хоча б по телефону поговорити з приводу усіх нюансів, щоб не було потім ніяких претензій ні до вас, ні щоб ви отримали все те, що вам потрібно. От.
Потім комунікація. Що б таке ще цікаве вам розповісти? Інколи достатньо просто бачити можливості навколо себе. Той самий Айлі, той самий форум. Отже, на початку вересня на контрактовій площі був ярмарок Made in Ukraine. Там були зібрані українські виробники, які свою продукцію там продавали, рекламували і тому подібні штуки. От. Мене туди теж занесло там із сублімованими супами для подорожуючих. Також так в проект це і закинуло. От. Ну, відповідно, я просто стояв і продавав супчики. Ну, якби така звичайна, нічим не примітна робота. Але ну, я був із напарницею, тобто ми вдвох. Ну, ми відповідно мінялися. То я кудись піду, то вона кудись піде там по справам. За цей час, коли я там кудись ходив, я обійшов увесь ярмарок, побачив якісь цікаві продукти, цікаві, ну, що могло б бути цікаво в якості подарунку для учасників мого форуму. І відповідно походив по цим людям, позбирав контакти і далі вже вів з ними комунікацію. Отак з одного ярмарку в мене було два партнери, які забезпечили подарунками для учасників. Перший партнер – це були компанія English Student. Вони займаються тим, що виготовляють набори для вивчення англійської мови. Тобто такий набір карток, 1024 картки, і там рівень там, B1, B2, і там є певний набір лексики, яку потрібно знати для цього рівня знання англійської. От, відповідно, от таких три набори вони мені просто подарували для того, щоб я розіграв їх на своєму форумі. Другий партнер, також там лідерство. В нас там була один тренінг по там психології лідерства, там досягнений цілей. І такий чудовий подаруночок, як планер. Тобто блокнот вже із всім готовим для планування. Там є матриця Ейзенхауера, важно, не важно, срочно, не срочно, і купа інших примочок. Дуже, дуже прикольний, дуже такий і по дизайну класний продукт. І, відповідно, також три набори от таких планерів подарували для учасників форуму. Це просто побачив можливості навколо себе. Також до кожного із своїх партнерів потрібно знаходити індивідуальний підхід. Це дуже важливо, тому що в нас зараз якби багато всілякої інформації, всіляка реклама нас там скрізь доганяє, Facebook, Контакт, Instagram, Google просто. Ну і якби в людей вже формується, просто мозок не сприймає цю рекламу, чи там ще щось. І відповідно, якщо ви формуєте свої там речення, свої пропозиції по типу цієї реклами, вас просто проігнорують. Тобто потрібно знайти конкретно саме ту річ, яка буде цікава для вашого партнера. Тобто, наприклад, із цих двох. Чим цікава для наших партнерів? Тому що форум по лідерству. Цільова аудиторія – це молодь, молоді підприємці, спеціалісти, які цікавляться сферою лідерства. Якщо вони цікавляться сферою лідерства, відповідно, вони ставлять собі якісь певні цілі, вони хочуть чогось досягнути в житті, відповідно, зараз у нас світ глобальний, якщо ти хочеш досягти певних успіхів, знання англійської тобі обов'язково необхідні. Цільова аудиторія для карток з вивчення англійської. Тобто, хто знає англійську не дуже добре, вони можуть підтягнути, купивши ці картки. Так само,
Для планування. Тобто, якщо людина ставить собі певні цілі, вона розплановує свій певний час, тому що так простіше і ефективніше досягати своїх цілей. Також цільова аудиторія для планерів. І відповідно, із цих, ну те, що я знаю, із того, що вони оці там три набори подарували, а вони там 10 продали. Тобто, це в такому форматі. Тобто вони вклали там певний бюджет невеликий на рекламу, не в грошах, у своїй продукції. Тобто це вже відповідно також рекомендація там друзям, знайомим. Плюс ще певна кількість людей побачила там пост у Фейсбуці, там тегнуті люди, лайки, ці всі штуки. І відразу в коментарях там люди писали, а скажіть, будь ласка, де можна купити? Відповідно, вони це теж бачили, бо були тегнуті, і зразу в коментарях відповідали і перенаправляли на там свій сайт, свій інстаграм і там ті ресурси, через які вони продають. Походу, ще якісь питання виникли? Спасибо большое, Віктор. Да, дякую. Для себя такие вот лайфхаки, которые вам помогут в дальнейшем, это первое. Насчет, и уже исходя из этого, искать встречи, посещать определенные форумы, конференции. На самом деле, вплоть до того, что в КПИ организовываются определенные ярмарки вакансий, спокойно подходите, знакомьтесь, как раз там именно вам дадут и все нужные контакты, все нужные лица, и вживую можете пообщаться о себе, о своих перспективах, но заодно затронут свои проекты. Если это их заинтересует, это будет очень круто. Поэтому на сегодня у нас все. Спасибо вам большое, что к нам пришли. И завтра у нас будет очень крутая лекция. Это риторика публичных выступлений как раз для авторов, которые будут презентовать свои идеи 12-12 здесь в Белке. Это будет очень полезный опыт. И вы получите реальные примеры, как можно побороть аудиторный страх, как можно настроить себя и правильные правила публичных выступлений. И вторая лекция у нас будет посвящена командной работе, как правильно сохранять определенную атмосферу в команде, чтобы все получали от этого удовольствие. Спасибо вам большое и ожидаем вас завтра.